Привіт, мене звати Олексій Тараненко, я головний редактор «Розетки» і також, можна сказати, головний редактор «Розетка Тревел». І сьогодні я вам розкажу про відпочинок в Туреччині під час карантину. Якщо, як і у мене, ваша відпустка навернулася через карантин, або якщо ви просто давно приглядалися до Туреччини, або полюбляєте цю країну, то я думаю, що ця інформація вам буде корисною. І також хочу одразу перепросити за якість звуку, тому що я не хотів тягнути з собою відпустку цілий рюкзак обладнання, тому вибачте, але це записано на GoPro та на телефон, і якщо вам доведеться прислухатися, то ще раз перепрошую. Це відео буде суттєво відрізнятися від того, що ви звикли бачити на каналі Розетка Тревел, тому що це не стандартна наша поїздка, цей тур я купив за свої гроші, і оцінювати його буду з позиції людини, яка заплатила за нього, а не з позиції оглядача, якого запросили, і він приїхав подивитися і розказати вам про готель. Море чудове, купатися круто, берег трохи кам'янистий, пляж піщаний, але вхід у воду кам'янистий, заходити не дуже комфортно, але на щастя є отакий пірс, зі сходами можна попірнати, можна поплавати, супер круто. Тільки не рекомендую пірнати так, як я з GoPro, бо це може погано закінчитися. Але в моєму випадку закінчилося добре. Зрозумів, що майже нічого не розповідав про цей готель. Це клуб Туана Фітхіє, який я обрав цілком випадково, тому що сюди раптом приїхали наші знайомі друзі незадовго до нас, і ми навіть з ними тут зустрілися. Готель дуже класний, дуже підходить для відпочинку з родиною, з дітьми. Нам все сподобалося. Є нюанси, звісно, по харчуванню, але я думаю, що вони більше пов'язані саме з карантином, а не з готелем, тому я не буду багато про це розповідати і казати, що щось погано. Дуже подобається, як вони ставляться до карантину, все дуже серйозно.
Сьогодні якраз видно було, що ще трохи навіть посилили заходи безпеки. Не буду багато розповідати про те, які саме, тому що вже вийшло багато відео на Розетка Тревел, і ви можете подивитися, як це розповідала Ніка. Тому скажу, що все дуже серйозно, вони дуже серйозно до цього ставляться, і в цілому ми готелем задоволені. Мене лякало, що в липні дуже спекотно в Турції, але чи це регіон такий, чи це через те, що дуже зелена територія готелю, 35-36 градусів переноситься дуже легко, просто не треба жаритися на сонці і все буде добре. В номерах кондиціонери чудово працюють, на пляжі вітерцем обдуває, все дуже класно. Останні два дні відпустки і прийшов час для якихось цікавих активностей. І зараз ми відправляємося на нашу найбільшу екскурсію, річкову екскурсію на Дальян. Кажуть, що це має бути легендарно, тому що ми побачимо дуже багато всього цікавого, в тому числі те місце, де сходяться Егейське і Середземне море. Ми обирали між двома великими екскурсіями, цією чи Памуккале, але зіграло свою роль те, що до Памуккале їхати 2,5 години і витрачати півдня на дорогу нам не дуже захотілося, хоча всі кажуть, що ця екскурсія теж дуже класна, але, мабуть, не цього разу. Тож, поїхали на Дальян. Зараз будемо ловити крабів. Гід проводить інструктаж. І так давайте. Ну, чим далі, тим інтересніше. Раз, два і три. Бачиш? Давай так. Крабик с икрой. С икрой? Да. Я поймал краба. Краба поймал. Идем. Тягни. Тут есть. Тут есть еще краб. Схватили. Вон есть. Ти поймала. Молодець. Так там. Вот так і тендери тут сум. Нормально розвагатися. Все, і ловля крабів чисто спортивна, і ми в кінці їх викидаємо. Давай, Сань, викидай, на свободу. Бувай! Це ми приїхали на пляж, де сходяться Егейське і Середземне море. І тут має бути дуже круто. Я дуже сподіваюся, що мені вдасться підняти дрон і показати вам цю всю красу згори. І цю красу теж. Ще гід розповідав дуже цікаву історію, що тут черепахи відкладають свої яйця і потім повертаються сюди, щоб в свою чергу відкласти яйця, дати, ну, народити, так би мовити, дітей. І колись тут збудували великий готель, який заважав черепахам, молодим черепахам, які щойно вилупилися, знаходити дорогу до моря. І коли цю проблему зрозуміли, готель знесли. І десь далеко звідси, 6 кілометрів, є санаторій. Єдина будівля тут – санаторій для черепах. Для лікування. Для лікування черепах, так. Якщо знаходять хворих або поранених черепах, то там їх виходжують і потім випускають в море. Ну, якщо коротко, то гівна. Ледве я відірвав дрона від землі, до мене підійшли люди з раціями, сказали, що вибач, друже, але це не можна. І ніяк домовитися з ними не вдалося. Тому, на жаль, епічного футажа звідси не буде. Наскільки я розумію, Егейське море там, то це Середземне море, і там воно сходяться. І
І можливо ми зараз туди попливемо на човні, щоб побачити цей перетин морів, бо вони різного кольору. А можливо і ні. Зараз дізнаємось. Незважаючи на те, що не вдалося політати, в цілому місце заслуговує вашої уваги. Дуже гарний пляж, гарне море, дуже тепле, градусів 29. І в цілому тут є що робити і варто відвідати. Останній пункт нашої екскурсії – термальні води і грязові ванни. Таке от болото. Якщо хоче уявити себе свинею, саме час. Теж приємно, що мало людей, але через те, що мало людей, якраз лише один вид грязі, тому що для того, щоб уникати скупчення людей у басейнах, а так зазвичай у них три різних види, три, навіть чотири. Чотири локації з різною грязю, але цього року вона однакова в усіх. Прикольно. Тепер починається гра, спробуйте це все відмити. Ось і починається останній день відпустки, але замість того, щоб жалітися, ми починаємо його з того, що їдемо на параглайдинг. Мені дуже рекомендували цей вид відпочинку чи розваги, чи я не знаю, як його правильно назвати. Кажуть, що це має бути легендарно, і я сподіваюся, що саме так воно і буде. Що в процесі підйому всіх почало цікавити питання, скільки коштує спуститися автобусом назад. Але рятує та думка, що спускатися по серпантину на автобусі буде страшніше, ніж на параглайді, тому ми все ж таки полетимо. Сказати, що це було фантастично і легендарно, просто не сказати нічого. Я вперше пробував параглайдинг і одразу в такому офігенному місці, з висоти 2000 метрів над Голубою лагуною, над Олюденізом. Це просто фантастика, дуже круто, це 100 з 10, я вам обов'язково рекомендую. Можна не робити більше нічого, але параглайдинг треба спробувати. Це просто круто. А ще з повітря добре видно, який в Олюденізі крутий пляж. Туди, мабуть, теж треба заїхати. Шкода, ми вже не встигнемо. Це наш останній день. Я не знаю, як там з відпочинком, з готелями і з цим всім іншим. Це вже ви пошукаєте самі. Але видно, що пляж там крутий, вода прозора абсолютно і дуже синя, красива. І це місце варто відвідати 100%. Є процес вицеганювання 35 баксів з туристів, тому що не включена вартість фото і відео, тому 115 баксів за політ і ще 35 баксів за фото і відео. Але ж, ну, ви розумієте, що ви не зможете їх не купити.
Ось і закінчується наша відпустка. Завтра рано вранці літак у Київ. Мушу визнати, що я недооцінював відпочинок у Туреччині. Один раз я в ній вже був, але не відпочивав, а працював. І тепер я бачу, наскільки це справді гарна і різноманітна країна. І відпочинок в All-Inclusive, в якого такий не дуже гарний імідж, серед особливо людей, які люблять мандрувати самостійно і самі планувати свої відпустки так, як я. Але мушу визнати, я був неправий, і такий від відпочинку має право на існування. І нам дуже сподобалося, ми обов'язково повернемося в Туреччину, і можливо навіть саме у цей готель. Особливо рекомендую саме цей регіон Фетхіє, він прекрасний. Мені дуже сподобалося. До нових зустрічей в ефірі, бувайте!